Дякую, група, за гарний спів. Дякую, Страваля за вас Бог благословить. Діма, дякую за слово. Я вірю, що в нашій церкві терену кукелю немає, тільки одна пшениця. Господи, поможи. Амінь. Друзі, будемо старатися. Будемо старатися. Сьогодні хочу продовжити проповідь, яку я почав говорити у неділю вранці. На 9 годині ранку. І а, хочу її продовжити і закінчити сьогодні. А, давайте ми прочитаємо слово Боже, яке записано дії стих апостолів, 3 голова, шостий віршик, Написано. І промовив Петро: срібла й золота в мене немає, але що я маю, даю тобі у ім'я Христа Назарянина, устань та й ходи. Помните, ми зараз знаходимося у серії проповідей про Дух Святий і Церква, і тема цієї проповіді називалася Що я маю, те даю. Тут апостол Петро він показує, він говорить про те для нас, усіх, що він знав. На той момент він знав, уже знав, що він має, а що він не має. І він каже, що в мене оцього немає, я тобі його дати не можу. Але оці речі в мене є, і я тобі їх можу дати. І пам'ятаєте, ми говорили, хто був о 9-й ранку в служині, ми говорили про те, що в Слові Божому є, як мінімум, 21 дар, які названі своїми іменами. Дехто з теологів говорить, що їх є 27, а хто, можливо, хтось ще десь дошукає в інших місцях. Але їх значно більше. І ми говорили про те, що є дари, які названі своїми, своїми іменами, і є дари, які не названі конкретно, які не є прописані конкретно в Біблії. Але ми розуміємо, що без Духа Святого, без помазання, без покликання людина не може зробити або не може робити ту справу, до якої вона покликана. І сьогодні я хочу просто нагадати, де Перерахувати ці дари, які записані у чотирьох місцях Нового заповіту. Перше місце це є Римлянам 12 розділ. Їх дуже легко запам'ятати. Римлянам 12 глава, Перша Коринтян 12 глава, Єфесян 4 розділ, і Петра, 1 Петра, 4 розділ. У першого у рімлянах, дванадцяті голові перераховуються такі дари: пророцтво, служіння, навчання, тішіння, керівництво, благотворність і давання. У перших Коринтян, 12 голові перераховуються такі дари, як слово мудрості, слово знання, дар віри, дар чудотворення, пророцтво, розрізнення духів, різні мови і тлумачення. А також ми знаходимо. У 28-му віршику, а також в 12-й главі Коринтян, ми знаходимо, що також апостол Павло нагадує для нас, що є апостоли, є пророки, є вчителя, потім є сили, також є дари здоровлення, допомоги, управління і різні мови. В Єфесіан апостол Павел перелічує знову, і вони перекликаються ці дарі. Він каже, що а, і він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та за вчителів. І в Петра апостол Павел каже, що а, хто говорить, говорить як Божі Слова, коли хто служить, то служить як від сили, куди є Бог. І це є дари, які перелічені, я так. Називаю їх свої, своїми іменами. Брати і сестри, і ми говорили тоді, щоб нам треба розібратися в самому собі, що ми маємо, а що ми не маємо. І іноді набагато легше відкинути або перелічити те, що я не маю. І коли я перелічу те, що я не маю, то останеться те, що я маю, або до чого я схильний, і, можливо, я ще не признався самому собі, що я маю цей дар. Ліо Франк наводив такий приклад. Каже, він його бабушці було вже понад 80 років, і він до неї, ну так сказати, пристав, причепився і каже: бабушка, розкажи для мене, який в тебе є дар. А вона йому каже: Ліо, чепись від мене. І каже, коли їй так не давав спокою, коли її надокучав, вона мені каже, одного разу сказала таким серйозним словом. Льоня, очіпися. і каже, я зрозумів, що мені більше не треба вже в цьому плані докучати. Але каже, бабуся померла. І каже, я стояв на похоронах. І каже, дуже багато людей прийшли і свідчили, що тільки через те, що вона для них благовістила, ці люди покаялися. Його бабця, вона ну, не визнала в силу того вчення того часу, нерозуміння цих речей. Вона мала дар благо, благовістити, вона була євангелист. Але, брати і сестри, ну, як я казав, не розуміючи цього, вона не хотіла признати, але вона це мала. Брати і сестри, ми щось маємо. Ви знаємо це, чи ми чи не визнаємо, ми щось маємо. Давайте покопаємося собі і знайдемо, що ми маємо, тому що Бог нас питає за те, що ми маємо, і не буде питати за нас, за ті речі, яких ми не маємо. І іноді на нас приходить такий дух угнітіння або така свята скромність, непонятна християнська. Ми сидимо і кажемо, я нічого не маю, я нічого не хочу робити, мене нічого не чіпає, я навіть не хочу знати, тому що Бог мене не спитає. Друзі, ми обманюємося, Бог спитає за те, що ми маємо. І нам треба розібратися в собі, що ми маємо. І давайте не будемо лежнями, але будемо, друзі, знаходити в собі ті дари, які нас Господь обдарував, і служити цими дарами для церкви. Сьогодні я хочу поговорити разом з нами, пороздумувати над, над, над таким, над такими місцями. Для чого даються дари, брати і сестри? І відповідь зразу кушу, що брати і сестри, дари Святого Духа, вони дані для збудови тіла Христового. Читаємо два місця. Перше місце, вже ми його читали, я тільки прочитаю другий віршик це буде Єфесіан, 4 розділ, 11 і 12 віршик. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів. Для чого? Щоб вони стали мільйонерами, що вони купили собі хороші вілли, що винизли на хороших машинах, що вони построїли здорові церкви. Друзі, для чого Господь настановив? І 12 віч дає відповідь, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Дари Святого Духа даються в церкву для того, щоб церква Божа тіло Ісуса Христа будувалося. Другий віршик, який співзвучний до апостола Павла, апостол Петро каже, 4 розділ, 10 віршик. Служить один одному кожен тим даром, якого отримав як доморядників всілякої Божої благодаті. Давайте ще раз. Макс, висвіти, 1 Петра 4,10. Служить один одному кожен тим даром, якого отримав як доморядники всілякої Божої благодаті. Розберемо, подивимося більш детальніше. Служіть один одному. Апостол Петро каже, що Алекс для тебе дани дари для того, щоб ти послужив для одного. Щоб ти послужив для свого ближнього. Дари не даються для того, щоб ними хвалитися. Дари не даються для того, щоб ними гордитися, щоб принижувати когось, але щоб служити. О, я маю дар пророцтва. Хто ти такий, щоб ти мені указував? Я, я є святий великий людина. Я можу заспівати соло, як ніхто інший. Чого ти мені вказуєш, як мені співати? Ти взагалі не маєш голосу, ти взагалі не маєш слуху. Сиди собі, ходи там на задній лавиці, сиди і все нормально. Друзі, дари дані для нас не для того, щоб ми ними гордилися, щоб ми ними пишалися, але щоб ми служили для тіла Христового. Тому, що пам'ятаємо, що дари дані для нас вони походять незалежно, чи це пророцтво, чи це дари зцілення, чи це просто дар вміти гарно грати на гітарі, чи гарно співати. В них є один істочник. Істочник це Ісус Христос, це є Дух Святий. І незалежно, яким ти даром володієш, якщо в тебе закрадається гордість, якщо ти починаєш поносити церкву Божу, якщо ти починаєш топтатися по церкві Божій, Господь такого терпіти не буде. І незалежно, який в тебе буде дар, ти сядеш в лучшому варіанті на задню лавочку. В гіршому варіанті, каже, каже Бог, я виплюну тебе з своїх уст, і ти не будеш навіть серед тіла Божого. Тому що ти став теплий, ти став ніякий, з тобою не можна працювати, ти возгордився, ти втратив своє оригінальне покликання. Брати і сестри, дари Святого Духа дане для нас служити один одному для збудови тіла Христового, для збудови, для збудови для, щоб приготувати святих. Коли Господь дав для мене дар, щоб учити, або щоб дар щоб проповідувати, або дар пасторства, друзі, не для того, щоб я гордився, не для того, щоб я пишався, не для того, щоб я роз'їжджав по церквах, щоб десь там мене запрошували. Чи, знаєте, Я маю служити в цій церкві, де Господь дав для мене цей дар. Тому що, по-перше, церква знає, хто я є такий, церква може мені сказати, де я роблю неправильно, церква знає моє життя, мої сім'ї, моїх дітей, і я не можу фальшивити. І церква разом з тим, Бог дав для мене цей дар на сьогодні, на цей момент, тому що церква нуждається іменно в цьому дарі, щоб я послужив для мого брата, для моєї сестри, щоб вони зросли, щоб вони щоб приготувати святих на діло служіння збудування тіла. Христового. Ми не знаємо, для кого ми служимо. Ми, коли ми служимо для мого брата, сестри, ми не знаємо, хто їм буде через 5 років, хто він буде через 10 років, хто їм буде через 50 років, чи що їм потрібно завтра. Дух Святий вживає нас через наше дарування, і ми готуємо наших святих, яким по 12 років, наших святих, яким по 40 років, і наших святим, яким по 80 років. Всіх святих ми готуємо на діло служіння, щоб вони свого часу возросли і свого часу прийшли перед лицем Боже, готові прийняти вінець із руки нашого Господа. Для цього даним дарі у, наш, у нашій церкві. Служити тим даром, якого отримав. Брати і сестри, апостол, Павел, апостол Петро говорить тут в, минулому, в минулій формі. Він не каже тим даром, якого ви отримаєте, а він каже, якого ти отримав. Служи один одному тим даром, якого ти отримав. Дуже часто можна почути, коли я виграю мільйон, я пожертвую Десятину церкву. Брати і сестри, мільйона вигрівати не треба. Ти пожертвуй від того, що ти маєш. І це, це саме з духовних дарів касається. Я буду служити тоді, коли Господь мене торкне Святим Христом по лобі, і я заговорю на інших язиках, я почну зцілять. Дру, друже, брата, сестру, Гос, Господи, не цього робить. Тобі даний дар, коли Господь тебе покликав у тіло Христове, тобі даний дар. Возгривай його, використовуй, розвивай його і служи тим даром, якого ти отримав. Апостол Павел до Тимофія каже: не занедбуй, 4,14, перша Тимофія не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за простом і за покладенням рук пресвітерів. Другими словами, апостол Павло до Тимофія каже, що ти возгрівай, працюй над тим даром, якого ти отримав, щоб ти його розвивав, щоб ти служив цим даром для церкви, в тому служенні, на яке поставив тебе, тебе Бог. Служіння дарів, брати і сестри, воно дається через благодать. І ми це, повинні, ми це повинні розуміти. Незалежно, яким ми даром служимо, ми повинні розуміти істочник нашої благодаті. Якщо я не розумію, хто є мій істочник, друзі, ми можемо ну, пограти на, на чувствах людей, на емоціях тільки до певного періоду. Потім нас розуміє, що Алекс, в нього більш немає нічого, як просто пограти на емоціях у церкві. Він є пустий і він нічого не має. Брати і сестри, ми маємо розуміти, що те, що я маю, мені дано від мого Господа, те, що я маю, мені дано від Духа Святого, і цим я можу скорити, скористуватися, наскільки, наскільки благодать Божа, Боже буде завгодно працювати через мене. Якщо Господь дасть мені слово, то я можу сказати настільки, наскільки Господь його мені дасть. І коли правовідний говорять під пливом Святого Духа, то церква це відчуває. Так само касається співу, так само касається просва, так само касається дара ізцілення. Якщо в тебе цього дара немає, або якщо немає волі Божої на те, щоб ця людина іцілилася, ти тут молися, кричи, помаж його, хоч літр олії на нього вили, нічого з того не пусто, тому що ти працюєш від благодаті Божої. І блаженна той, той чоловік, який розуміє оцю благодать і розуміє, і має це чувство такта, коли він ходить під пливом Святого Духа, коли він знаходиться під покровим благодаті Божої, коли він свій посудину, він, він зберігає в честі, коли його посудина вона є готова для всякого доброго діла, за всякого доброго часу, тоді такий тоді таки дар, він є угодний на всяке добре діло за всякого моменту. І така людина вона має успіх у своїх даруванні. Тому що вона, вона робить дуже мало промахів, тому що вона користується благодаттю Божою, вона користується Словом Божим, вона користується Духом Святим, і вона прислуховується, що Дух Святий говорить на той чи інший момент, і що треба робити в тому чи іншому моменті. Пам'ятаєте, дар працює не від бажання людини, яка наділена даром. Коли Ісус Христос перестав перед Іродом або перед фарисеями, і вони йому кажуть: Ісусе, зроби чудо, і ми в Тебе віруємо. Що сказав їм Христос? Я не буду цього робити. Наш тобі чудо? У мене, в мене на цей момент немає помазання зробити чудо для тебе, Іроде, або для вас фарисеїв. У мене на даний момент немає ні помазання, ні розновіння, ні откровення. Даже не проси. Друзі, як в нас буває, як ми? Чи ми, коли нас люди просять, коли нас люди требують? Друзі, ми, ми, ми ну, стараємо щось видати. А що про мене подумають? А що про мене скажуть? І іноді нам наша гордость, бо ну, наш десь такий людський авторитет іноді заважає. Тому що ми, ми іноді в наших даруваннях десь набираємо певного авторитету, і іноді ми починаємо дірзати, іноді ми починаємо робити ці моменти, на які немає волі Божої, і ми тоді маємо проколи. з нас тоді не виходить. Тому що немає волі Божої на той чи інший момент. Будемо чутки до цих моментів. Дар працює не від бажання церкви або якоїсь групи людей. Ми не можемо, як церква, сказати пророку, ось пророкуй сьогодні прямо в цьому служінні. Тому що це не залежить від пророка. На пророка так само сходить благодать, в нього є откровення, в нього є дусяти, в нього є істочник. Дивіться, приходить апостол Павло до Корнілія, і що виходить? Якби було так, як Петро задумав і як задумали ті юдеї, які знаходилися разом з Петром, друзі, то це приблизно воно виглядало по-нашому. Вони проповідували, корнілій покаявся, вони його хрестили в воді, тоді пішли в Єрусалим посовітувалися, чи моне язичникам ще це робити, чи вони є частиною церкви, чи ні. Тоді, можливо, прийшла вона зробила якийсь там Сенідріон, совет, і, можливо, рішали б ще три тижні, чи стоїло б корнілію будь в церкві чи ні. Але дар благодаті, дар проповіді, дай слова, дар пророчества не залежить від Петра. І написано, коли ще Петро говорив, посеред його проповіді Дух Святий сходить на корнілі на його дім, і вони починають говорити іншими мовами. І Петро став і каже: ну що ж, друзі, наш план не вдався. Оказується, що язичникам теж треба спасіння. В нас немає іншого виходу, як просто їх хрестити ще в Христа. Брати сестри, Дух Святий, людина, яка керована Духом Святым, вона, вона підвладна Духу Святому. І коли, коли Симон хотів отримати дар за гроші, то для нього апостол Павло каже, що, а й в нього апостоли сказали, що в тебе немає частки в цих речах. Тому що Дух Святий не підвладний людини. І людина не може розпоряджатися дарами Духа Святого. Дари даються для нас згідно наших сил. Згідно пришти про таланти. У є більше сили, один може більше понести, для нього дається більше талантів. Хтось може зробити менше, для нього дається один талант. Брати і сестри, Давайте відчувати нашу силу. Давайте відчувати, що ми можемо робити. Де наша є межа? Що ми можемо понести, а що ми не можемо понести. Тому що, коли ми беремо понад силу, то тоді ми надриваємося. І тоді я сам, як людина, я ламаюся, і я не маю успіху. І тоді дійсно приходить правдива депресія, правдивий унилий дух. Людина тоді сідає ззаді, їй вже не треба ні спів, ні проповідь, ні молитва, ні пісня, що треба, і вона єле в тілі там сидить, тому що людина надламалася, вона взялася не за те, що для неї дароване. Дарами оперують згідно вірі. Пам'ятаєте, ми говоримо, що дари дані для церкви. І, брати і сестри, ми не можемо порівнювати два одинакових дара один до одного. Якщо один пророкує, другий пророкує, ці люди між собою не можуть порівняти. О, ти не так пророкуєш, треба так. Тому що різні дари, кожний дар він оперується згідно нашої вірі. Одного віра сильніше, він може робити більше, він, йому дусяти може більше дозволити, тому що він може більше понести, і він може зробити більше. Інша віра слабша, він не може цього зробити. Але його дар відносно згідно, він оперується згідно його вірі. Дивіться, Єлисей і Геезій. Прийшла жінка до, до Єлисея і каже, що помер мій син. Прийди і помолися, прийди до мене. І Єлісей каже до Гесі, візьми мого посуха, іди помолися за цього хлопчину, положи посуха на нього, і він воскресне. Що стається? Пішов Гесь, зробив так, як сказав Єлісей, і нічого не сталося. Тому що в нього, це не було його, це в нього не було цього це дарування, це не, було його, це не був його поклик, це не було в нього не було помазання на це, тому що в нього не було віри робити ці речі. Коли приходить Єлисей, в нього виходить, тому що в Єлисея зовсім інший рівень віри. Каже Єлисей до Господа: Боже, відкрий для нього очі, що він побачив, що робиться в округі нас. І Господь відкриває очі для Єгезі, і він бачить коні, бачить колісниці, він бачить чудеса і знамена Божі, які окружають город, в якому він знаходиться. Гезі, чому ти цього раніше не бачив? Тому що рівень його вірі, він не дозволяє йому побачити те, що бачив Єлісей. Брати і сестри, не може та людина, яка зайшла в благодать по коліна, рівняти себе до людини, яка пливе в цій благодаті. Але людина, яка пливе в благодаті, вона може порівняти і зрозуміти ту людину, яка знаходиться по пояс, яка знаходиться по коліна, яка знаходиться тільки пальчика воду мочає. Вона може зрозуміти, тому що вона там була. А ті, наоборот, не може Іноді стається наоборот. Ті люди, які тільки пальчиком мочили вони починають критикувати ту людину, яка пливе. І вони кажуть, він не розуміє, він в заблуженні, тому що люди не розуміють цю благодаті. Тому написано, що духовна людина вона може судити про все, а земна, тілесна людина судити не може про духовні речі. До римлян 12 розділ, 6 віршик Слово Слов Боже каже так. Да". І ми маємо різні дари згідно з благодаттю даною нам. Коли пророство, то виконуй його в міру віри. Коли пророство, коли дар зцілення, коли дар учіння, дар пасторства, інші дари виконують в міру своєї віри. Слідуючи, дари розпреділяються Святим Духом. Ми трошки про це говорили, давайте ще трошки торкнемося. Перше послання апостола Павла до Корінтян, 12 розділ, 11 віршик. А все оце чинить один той самий дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Брати і сестри, духовний дар це не є якийсь церковний або груповий проєкт. Що на мені є благословення, помазання, я маю дар і зцілення, я захотів його передав для Ігора. Ігор захотів передав для Віктора, Віктор для Галі, для Марусі. Друзі, так не працює. Якщо Господь дав для мене дар і зцілення, то він знав, на що Алекс способний. Він знав його силу, він знав його віру, він знав, наскільки чим він зможе стояти під тягарем цього дару. Чи він не впаде від гордості, чи він не спокуситься, чи він не принесе пораження в народ Божий. І я не можу передати цей дар для п'ятого чи для, для, для десятого. Тому що цей дан, дар для мене. Для нього даний інший дар. Кожному. Кожному дається дар особисто. Це є єдиний екземпляр і немає іншого подібного. Навіть якщо це є два, два однакові дара, скажімо, ну такі більш доступні до нас, це, скажімо, дар спів, дар співати. Дві сестри, бо два брата разом співають, друзі, і їх не можна порівняти або не можна рівняти себе до когось, тому що це є різні дари, різна віра, різне покликання, різне помазання. Хтось може співати краще, хтось може співати гірше, але кожен із цих братів і сестер служить у міру своєї вірі. Так само дар вчення, так само дар пасторства, так само кожен дар, кожен служить в міру своєї вірі, і ми не можемо рівняти себе до когось іншого. Ми не можемо критикувати когось. Чому ти не робиш так, як я? Чому ти не учиш так, як я? Чому ти не можеш сказати так, як я? Тому що в нього свій дар, в нього своя віра, в нього своє помазання, в нього своє розуміння, в нього це є особистість окрема, і цей Господь дав для нього те, наскільки він спосібний служити. Ти служи тим даром, який тобі дав Господь для збудування тіла Христового. Брати і сестри, ми не можемо вимагати якийсь дар від Бога. Тому що ми не знаємо себе. Я можу просити в Бога дар чудотворення. Але Бог мені скаже, Алекс, я тобі його не дам. Тому що коли я дам тобі дар чудотворення, ти через рік підеш в заблуждення, ти впадеш, і ти зробиш єресь, і погине твоя душа, і три тисячі чоловік з тобою погине. Я тобі його не дам. Ти пустися, ти молися, ти требуй, ти до пастора ходи, не вийде. Але в тебе є дар благовісника, або дар робити милостиню, або дар благовістити, або дар потішати. Оце є твоє. Отут працюй. Тому що ти будеш до людей, будеш з людьми працювати, будеш схилятися до них, вони будуть десь тобі по мозолях твоїх ходити, ти будеш смірятися, і ти будеш рости, вони будуть рости, і тіло Боже буде рости. Тому, друзі, коли ми падаємо таку крайність, і коли ми починаємо требувати від Бога якийсь дар для себе, друзі, тоді тут може статися таке, зло може статися. Написано, що диявол він прикидається, він, він робиться ангелом світла, друзі. І отут може статися те, чого ми не очікуємо. І звідси якраз походять вже пророки, вже вчителя, вже пастора, вже апостоли, яких ми сьогодні бачимо, які роблять біду в церкві Божій. Тому що люди взяли на себе те, до чого вони не були покликані. І вони роблять біду, вони роблять соблаз не тільки в церкві Божій, а по цілому світі. І церква Божа, вона руйнується, діло Боже руйнується. А Слово Боже, нас учить слідуючий метод. Я вам дам для нас, я дам для нас усіх рецепт. Як отримати дарування, брати і сестри? Апостол Павел до римлян, 12 розділ він каже: представте ваші тіла у жертву живу, святу приємну Богові. Коли я представляю себе для Бога у жертву живу, святу, приємну для Бога, коли мій посудина моя є чиста, то Бог знає, як її використати і чим то посудину наповнити. Слідуюче місце Євангелія Івана, 9.31, те, що говорив Славик Аркіпчук недавно, в неділю цей, цей сліпі говорить, він дає хороший рецепт. 9.31 Івана Івана. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний, виконує волю Його, того Він слухає. Простий рецепт. Брати і сестри, будемо богобійні, будемо виконувати слово волю Його, і Бог нас почує і наповнить нас тим даром, які потрібні для тебе в цій церкві, в якій ти служиш. І апостол Павел каже, тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Ліміта немає, ліміта немає в дарування, брати і сестри. Ривнуймо як церква, ревнуймо як молодь, як старші, брати і сестри. Ривнуємо про кращі дари, те, що маємо. Розвиваємо те, що ми маємо. Працюємо над цим. Вложимо свій час. Вложимо, якщо скажемо в тебе є дар говорити або дар проповіді, Працюй над цим. Читай Слово Боже, вивучуй Біблію, читай, слухай проповіді, хорошу проповідь, читай книжки, вчися, як правильно проповідувати, що говорити, друзі. Розпрацюй над цим, вложуй свій час це. І воно цей дар, він окупиться, він буде розвиватися. І народ прийде час, коли він розкаже, що дійсно з Самуїлом є Господь Бог. Віддано, віддано до Вершеві почули, що Самуїлом є Господь Бог, тому що те, що вробив Самуїл, той час, який вложив Самуїл, будучи в скині біля скині біля, біля Ілія, воно окупилося, зайшов дух Божий, і дух просто зайшов на, на Самуїла і почув весь Ізраїль, що появився новий пророк. Про Ісуса сказали, про що Він був є вчитель, який є сильний в Слові і в ділі. Друзі. від чого це? Тому що Христос розвивався. Христос працював над цими даруваннями, які були в нього. І останнє. Які б дарування у вас не були, брати і сестри? Любов між усіма дарами є найвища. Любов. Між усіма дарами є найвища. Всі дари остануться на землі. Дар пророцтва, дар чудотворення, дар розрізнення духів, все станеться на землі. Війде любов, війдуть плоди, і війде наша душа в небо. Брати і сестри, як би нас оці дари не приваблювали, як би ми їх не хотіли, друзі, вони дані як інструмент для того, щоб ми, як церква, зросли і принесли отой плід, про який говорить Діма. Плід в 40, в 60 і 100 крат. Тому що оцей плід, він війде з нами в небо. А те, що я зробив 150 чуд і, 1000, і 1001 сілення, друзі, воно залишиться на землі. Якщо я зроблю це з любов'ю, якщо я своїм даром буду служити з любов'ю, друзі, цей дар послужить для пользу для мене і для церкви, і для тіла Божого, якому я служу. Написано, що Бог так полюбив світ, що віддав сина свого. Перед тим, як віддати свій дорогоцінний дар на землю, Бог полюбив нас, Бог полюбив тебе і Бог полюбив мене. Брати і сестри, якщо я як вчитель не буду любити своїх учнів, друзі, то моє вчення, мій цей дар, він не вслужить ні для мене, ні для тих людей, яким я служу. Я маю полюбити цих студентів. Я маю мати милосердя, я маю мати характер Христа до цих студентів. Тоді мій, мій дар буде служити. Якщо я як пастор, як проповідник, як пророк, якщо в мене немає любові до людей, яким я служу, я буду ходити по головах народу Божому. І Господь здвине такий світильник. Господь не буде терпіти нас, друзі. Якщо людина хоче мати дар, вона має перше мати любов до тіла Христового. Брати і сестри, я хочу, щоб ми як церква ми ревнували про дари Духа Святого у нашій церкві. Сповнення іними язиками, це тільки початкова форма. Це тільки початок. Це не кінець, це не є вершина. Це тільки початок. Друзі, є більші планки, є виші вершини, до яких треба стремитися, до яких нам треба йти. Брати і сестри, розвиваємося, працюємо над собою. Давайте служити тим даром, які дані для нас, щоб на збудування святих для тіла Христового. Що в один момент, коли я прийду на небо. Господь сказав мій адрес вірний і добрий раб. Вірний і добрий раб. Війди в гостину мого пана. Хочу з вами молитися. Господи, відкрий розуміння наше, Господь. Дух Святий, відкрий наше понімання цих моментів, щоб ми ревнували про це, щоб ми досягали, щоб молилися про це. Щоб Дух Святий працював дуже глибоко і дуже, глиб, і дуже широко у нашій церкві. Незалежно від віку, незалежно від твого матеріального статусу, а нехай помазання, воно прибуде на нас. Схиляємося для молитви. Амінь.